В черговому зверненні до народу глава українського уряду торкнувся низки актуальних питань, в тому числі наголосив на серйозному джерелі коштів для нас із вами. В парламенті в першому читанні нарешті ухвалено закон, що дозволяє конфіскувати 1,5 мільярда доларів Сполучених Штатів, які були вкрадені режимом Віктора Януковича та його оточенням. Ці кошти понад рік тому були заарештовані урядом, але до сьогоднішнього дня не конфісковані. Сподіваюсь, наступного пленарного тижня Верховна Рада доведе справу до кінця і ухвалить цей закон в цілому. Для того, щоб українська правоохоронна та судова система провела законну конфіскацію цих коштів, і вони повинні бути спрямовані на фінансування української армії та підвищення соціальних стандартів в країні. Минулого тижня уряд вирішив виділити понад 6 мільярдів гривень на реконструкцію та ремонт доріг. Це виключно та сума, яка йде з державного бюджету. Окремо кошти йдуть від міжнародних фінансових організацій. Загальна сума фінансування ремонту, відновлення і будівництва нових доріг – це 14 мільярдів гривень. 3,5 мільярда гривень буде спрямовано на так званий поточний ремонт автомобільних доріг загального користування, а 2,5 – на дрібний ремонт та експлуатацію і утримання доріг. Після ухвалення нашого рішення перша техніка невдовзі вийде на вулиці і на дороги. Усього, за рахунок коштів державного бюджету та коштів міжнародних організацій, ми плануємо збудувати та відремонтувати понад 1700 кілометрів доріг. Таким чином, озвучено, що 6 мільярдів підуть на ремонт і загалом буде відремонтовано та побудовано 1700 кілометрів доріг. Яка частка з 14 мільярдів піде на будівництво – незрозуміло. Якщо ближче до наших проблем, поки що маємо дані про те, що озвучені спочатку суми на ремонт сумнозвісної траси Н-11 Миколаїв-Дніпропетровськ на відрізку від Баштанки до кордону нашої області насправді виявилися завищеними. Замість очікуваних і начебто обіцяних понад 200 мільйонів гривень планують виділити лише 100. Їх вистачить орієнтовно на 10 кілометрів автошляху. А всього на ремонт доріг Миколаївщини виділять 324 мільйони гривень. Це, до речі, 1/43 частина від озвучених прем'єром 14 мільярдів гривень, що мають піти на вітчизняні дороги цього року. В колективі аеропорту Миколаїв залишилося 80 осіб. Кажуть, через те, що бухгалтер підприємства постійно перебуває на лікарняному, не можуть провести аудиторську перевірку. При цьому дебіторська заборгованість аеропорту – 33 мільйони гривень, а борги із зарплати – 367 тисяч. Про перспективи підприємства йшлося на засіданні робочої групи 18 березня. З подробицями Олена Міщенко. Робоча група у такому складі збирається вдруге, і якщо перше засідання було здебільшого презентаційне, то на другому вже обговорювали конкретні питання. Одне з них – розпил літаків авіакомпанії «Велері». Тут справа дійсно заплутана. Літаки перебували в іпотеці в одному з банків. За борги їх було розпилено та продано на металобрухт. Там свіжі покришки грузовиків, спринтерів. Через положені пліти забору, прямо поверх положеної пліти, ну, работники, якщо ходять на роботу, могли б вместе підняти цю пліту, зафіксувати. Ну, так виходить, що, як говориться, об'їзні дороги, вони там частично відкриті для проїзду у нас на території. Собак, к сожалению, нету охранних, які треба було б. У нас прекрасний в Миколаївській області питомник, спеціально сторожовий гончар. Депутати виявили частини з бортовими номерами в пунктах прийому металу. Однак юридично справа настільки заплутана, що представник авіакомпанії навіть не знає, кому пред'являти претензії. Вікторія Москаленко, яка очолила робочу групу, порадила з висновками не поспішати. Ніхто не мав права вивозити їх за територію і різати. Тобто власники, чи банк, чи компанія «Волари», як сьогодні ми казали, чи будь-яка інша компанія, але вони знаходяться на території аеропорту, вони знаходяться і були там знаходжені на підставі будь-якого правовідносин, тому порізка така зухвала літаків – це в будь-якому випадку знищення майна. Майна кого – це вже буде встановлюватися правоохоронними органами. Але це знищення майна, несанкціоноване знищення майна, тому я вважаю, що
ті, хто сьогодні допустили це, повинні відповідати. Нам казали про те, що 31 охоронець знаходиться в штатному розписі, але чим саме займаються охоронці, це теж буде з'ясовувати відповідні інстанції. Тому заяви сьогодні будуть направлені і буду просити, щоб була цьому факту надана гласність для того, щоб призупинити ці дії, тому що в будь-якому випадку це також наші кошти за ту ж стоянку і претензії будуть нам пред'являтися як КП про те, що ми не забезпечили схоронність цього майна. Зацікавились члени робочої групи, що робить охорона підприємства. До речі, з 80 членів колективу 31 особа – це охоронці, і заробітну платню отримують регулярно, на відміну від іншої частини працівників аеропорту. Теперішнє керівництво цього комунального підприємства так пояснило це робочій групі. Нет у нас никаких графиков выплаты, по факту выплата происходит сразу после поступления денег в кассу предприятия. Звідки надходять кошти, керівник так і не пояснив. Ситуацію може врятувати погашення боргів перед аеропортом за стоянку. Однак та ж компанія «Велері» від різних керівників чула різні суми – від 990 тисяч гривень до 20 мільйонів. У Миколаївського літовища перспективи є. На робочій групі розповіли про план на міжнародний аеропорт Миколаїв у розріз держави. Это востребованный аэропорт. Сегодня Министерство инфраструктуры, бывшее Министерство транспорта, предлагает нам получить статус резервного аэропорта для тяжелой авиации, самолета класса Боинга 747 и больших. Потому что в государстве, которое международные сообщения авиа имеет, не может быть один аэропорт для посадки тяжелых самолетов. Сегодня им Борисполь является. Должно быть минимум два в целях безопасности полетов. Таким аэропортом был аэропорт Донецк международный. К сожалению, в связи с российской агрессией мы потеряли этот аэропорт. И сегодня нашему аэропорту предлагается такой статус. Это дополнительный стимул. Это особый государственный статус. Это значит, мы круглосуточно можем быть работающим с государственным тоже софинансированием авиационным учреждением. Но, к сожалению, те процессы, которые за последних несколько лет просто как паразиты сработали не на пользу нашему аэропорту, а во вред, они нам в этом мешают. Поэтому сегодня наша задача восстановить полеты с юридической точки зрения, это значит сертифицировать аэропорт. И сегодня руководство города готово с нами обсуждать предоставление субвенций, потому что статус аэропорта областной, но большее количество пассажиров, естественно, в город прилетает. Сегодня мы изыскиваем возможности, руководитель нашей комиссии бюджетной присутствовал Барна Федор Петрович, Москаленко Виктория Викторовна озвучила волю, и руководитель финуправления облгосадминистрации с первым замом губернатора подтвердили, что будем находить совместно возможности по софинансированию вместе с другими субъектами от имени областного совета, от областного бюджета, процесса запуска аэропорта, сертификации и обязательных процессов, которые мы вынуждены сейчас пройти. Я хочу уверить тоже трудовой коллектив, это наш основной потенциал. Мы без трудового коллектива не сможем работать, поэтому, к сожалению, задолженность по зарплате возникла. Мы ее выровняем, погасим, и дальше они будут получать достойную зарплату, я думаю, более высокую, чем получали ранее. Аэропорт мы хотим вернуть ему статус международного, чтобы были не только внутренние рейсы, но были регулярные международные рейсы. Об этом уже подтвердил целый ряд авиакомпаний, и МАУ, и Atlas Jet, и Turkish Airline, и многие другие. Разработанный меморандум про співпрацю с... скажімо так, інвесторами, які сьогодні ми ще не оголошуємо, тому що хочемо відпрацювати всі ті моменти, і якщо ми знайдемо порозуміння по положенням меморандуму і по інвестиційним зобов'язанням інвестора, тоді ми, я думаю, що це буде позитив, це буде дійсно для міста, для області велике досягнення, тому працюємо паралельно з цією роботою. І також приведення до відповідності тієї документації, яка є. Як стало відомо сьогодні, що є заборгованість по тарифам щодо стоянки
авіасуден. Я хочу сказати, що це дійсно такий ресурс, який міг би допомогти, по-перше, і погасити заробітну плату. Але про це, на жаль, ніхто раніше не казав. І також профспілка про це не казала. Ну, ми будемо казати про нашу робочу групу, може, раніше заявляли про це. Тому багато роботи попереду для того, щоб зрозуміти і напрацювати конкретні шляхи, які потім будуть оголошені робочій групі. І я дуже вдячна тим сьогодні депутатам депутатського корпусу, які готові допомагати, приймати участь в робочій групі новій. Робота важка попереду, але ми готові до праці для того, щоб показати, що аеропорт може запрацювати, більш-менш бути як інвестиційним об'єктом для того, щоб будь-який інвестор побачив, що Миколаївська область може бути транспортним хабом, в даному випадку в авіоперевезеннях. Крім того, з міського бюджету очікується 5 мільйонів гривень субвенції. Тепер, аби аеропорт знову почав працювати, для того, що потрібно нарешті пройти сертифікацію. На це й буде витрачено частину отриманих коштів. Як налагодити взаємодію бізнесу з органами місцевого самоврядування? Які сервіси та умови має забезпечити місцева влада для ефективного розвитку підприємництва? Знайти відповіді на ці запитання можна в репортажі Анни Бурейко. Провідником між бізнесменами та чиновниками може стати агенція розвитку Миколаєва, основна місія якої – розробка та сприяння стратегії розвитку міста. Так само хочемо звернутися до всіх представників бізнесу в місті, для того, щоб ви долучалися теж через комунальну установу агенції розвитку міста, через ті інструменти, які найближчим часом будуть створені, це робочі групи, до того, щоб створювати такий документ як стратегія розвитку міста. Серед завдань агенції передбачена співпраця з бізнесом, моніторинг соціально-економічної ситуації та формування позитивного іміджу Миколаєва. Що може стати от тою фішкою, да, для нашого міста, для нашого регіону, яка може бути привлекательна? Ну, в першу чергу, звісно, це для самих себе, а вторую – це те, щоб ідентифіцирувати, да, от наш міст, наш район серед всіх містів України, вокруг чого можна було б, як говориться, строїти якусь свою політику. Учасники круглого столу мали різні думки щодо того, яким повинен бути Миколаїв. Одні пропонували зробити наше місто центром малого суднобудування, інші – містом інженерів, треті – осередком туризму. Однак не тільки бізнесмени, а й прості городяни можуть вплинути на імідж нашого міста. Ініціатива по розвитку міста, в першу чергу, повинна ісходити від тих людей, які тут живуть. Город – це не якесь частне підприємство, яке розглядає мер. Город – це люди, які живуть тут. Пріоритетними проектами агенції є ті, що стосуються інфраструктури, економічного та соціального розвитку міста. Фінансування проєктів здійснюватиметься за допомогою позабюджетних коштів та інших ресурсів.